1 червня минуло 5 років з моменту смертельної ДТП на вулиці Дубенській, у якій загинув рівнянин, оператор четвертої влади Валерій Мартинюк. Тоді, у перший день літа 2018 року, знімальна група поверталась зі зйомки на таксі під керуванням рівнянина Едуарда Голюха. Проте до місця призначення не доїхали. Таксі зіткнулось із рейсовим автобусом. Внаслідок аварії Валерій Мартинюк помер у лікарні наступного дня. З того часу справа у міському суді. На лаві підсудних водій таксі його звинувачують, що, здійснюючи маневр розвороту через подвійну суцільну лінію розмітки, він виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся із автобусом Сетра. Нарешті розгляд наближається до логічного завершення. Свідки, обвинувачені, потерпілі, допитані, експертизи проведені. За словами прокурорки, яка посилається на висновок незалежного експерта, все вказує на те, що Едуард Голюх порушив ПДР, що призвело до смерті Валерія Мартинюка. Експерт повідомив, що необхідною умовою дорожньо-транспортної пригоди став маневр автомобіля Рено Меган під керуванням Голюха, та зазначив, що аварійної ситуації не виникло при перевищенні швидкості автобуса Сетра, якби автомобіль Рено не створив перешкоду. Крім того, зазначив, що автобус не міг рухатись по зустрічній смузі. Адвокат обвинуваченого заявив, що вважає досудове розслідування поверхневим і необ'єктивним. Такої ж думки і сам водій таксі Едуард Голюх, який своєї провини не бачить та вважає себе лише учасником аварії. А винуватцем є водій автобуса Сетра. Правила дорожнього руху мені дозволяють розворот з правої смуги. Я правил дорожнього руху не порушував. А так як я автобуса не бачив, я не бачив автобуса. В зв'язку з цим, шановний суд, я прошу вас мене не наказувати. За словами потерпілих, за довгих 5 років обвинувачений жодного разу не вибачився за скоєне. Більше того, усіляко намагався затягувати справу, не з'являючись на засідання по різних причинах. 5 років проходить, він приходить на роботу і цинічно говорить: може, давайте вже закінчимо це. Може, давайте закінчимо. Це перше слово, яке приходить підсудний, звинувачений, і говорить мені, батькові. Він був наш єдиний син, у нас більше немає дітей. Ви можете уявити, яке серце батька і матері. Того трагічного дня у таксі разом із Валерієм перебувала і журналістка Анна Калаур, яка отримала переломи кісток обличчя та струс головного мозку. На щастя, вона вижила, але до цього часу відчуває наслідки ДТП. Те, що я заявила в позові, це тільки те, на що ми зібрали чеки. Далі ніхто не цікавився, що в мене багато зубів не своїх, і я досі відчуваю цю травму у вигляді того, що я не відчуваю частину лиця, яке було пошкоджено під час цієї аварії. Так само в мене не було вибачень. Без батька залишилось 3 дітей. Найстаршій дівчинці на момент аварії було 7, найменшому хлопчику – 2. Дружина загиблого говорить, для дітей це була неабияка психологічна травма, адже тато був їх всесвітом. Цей день дуже важко, як сказати, сприйняла ту звістку і коли прийшла в лікарню, їхала вже потім додому, ми сиділи, чекали, коли закінчиться операція. Я бачила, як його везли, як він посміхався. Це перший був момент, який мені просто було, хотілося встати і щось йому зробити. Ніякого вибачення не було відтоді, за всі 5 років. Кожен день діти лягали спати і просили, щоб тато до них вернувся. Суд, заслухавши усіх учасників процесу, оголосив перерву до четверга, 8 червня. Тоді обвинувачений отримає право останнього слова, після чого суд піде до нарадчої кімнати. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.